На сцені щорічного музичного фестивалю Коачелла вже виступали такі репери, як Snoop Dogg, Dr. Dre, Eminem, навіть голограма Тупака засвітилася. І ось тепер OpenAir зведе докупи двох друзяк і колег Андре 3000 та Big Boy. Учасники легендарного хіп-хоп-гурту Outkast потішили фанів новиною про свій реюніон. Однак поки ще зарано плескати в долоні, адже зараз лише ведуться переговори про їхнє воз'єднання. Офіційні джерела повідомляють, що репери запланували виступати на Коачелла у квітні наступного року. Окрім цього, популярний у 90-х дует проїдеться ще кількома масштабними фестивалями. Нагадаємо, у 2006 році Outkast збили з пантелику своїх шанувальників, оголосивши про розпад гурту. Проте жоден із учасників дуету не може похвалитися значними досягненнями у сольній кар'єрі. Big Boy спробував випустити свою платівку, але вона пройшла повз вуха слухачів. Тоді як Андре 3000 записав кілька треків, а ще зіграв Джимі Хендрікса у стрічці «Всі на моєму боці». Відзначимо, що 2014-й обіцяє стати роком воз'єднань. Слідом за Outkast про свій камбек оголосила четвірка дівчат із гурту All Saints. Навесні наступного року у них відбудеться 5 виступів на розігріві у Backstreet Boys.